Ну що ж, зараз ми доб'ємо ще отам кусочок того бетона, почистимо і будемо вставляти скемер. Продовжуємо.
Ну що, сьогодні ми зробили, підсоединили труби, підсоединили, забетонірували. Отак. І ждемо поки висохне. Зараз йдемо вниз, подивимося, як воно виглядає знизу. Це постілі треба покрити, а проблема в тій воді. Треба викачати. Так виглядає з цієї сторони наш скемер. Потім гарненько закладемо цементом і він буде шикардос. Так що підписуйтесь, кому подобається, ставте лайки, коментуйте. EcoPilot. Басейні, пул, біч, jardin. До побачення.